У Туреччині та Сирії 6 лютого сталися потужні землетруси, які забрали життя тисяч людей. Згодом хвиля землетрусів пронеслася ще у низці різних країн світу. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатися в українських сейсмологів, чи загрожує такий природний катаклізм Україні, зокрема й Волині. Територія України піддається впливу від землетрусів із зони Вранча. Місцева сейсмічність вона невисока, місцеві землетруси вони не можуть бути такої потужності, як були в Турції, як відбувся землетрус, оскільки в нас розломна тектоніка, розломи не такі глибокі, не такі активні, як в Туреччині. Від зони Вранча можуть бути потужні землетруси, які можуть відчуватися досить добре на території України. Тому що в зоні Вранча землетруси відбуваються на великих глибинах, хвилі поширюються на великій відстані і дістають до території України. Зазначимо, зона Вранча, про яку говорить сейсмологиня, це один із найбільших сейсмічних вузлів Європи, розташований у зоні з'єднання Східних і Південних Карпат на території Румунії. Саме тут зосереджені осередки багатьох землетрусів. Також Юлія Семенова розповіла про, так би мовити, найбільш вразливі регіони України, які можуть відчути землетруси. Таких великих землетрусів, щоб в нас там були великі тріщини, це мало, дуже мало ймовірно, такого ми не передбачаємо. Ну, від зони Вранча найбільш вразливі території – це західно- і південно-західні території України. Про тріщини мова не йде, а йде про те, що ми будемо відчувати це в будівлях. Ви от сказали, що Західна Україна і Західно-Південні області, вони найбільш вразливі. А от, наприклад, Волинь? Також, да, вразлива. Ну, більш західніші, південно-західніші. Якщо ж все ж таки українці відчуватимуть підземні поштовхи, тохи сейсмологиня радить у такому випадку одразу покинути приміщення і відійти на безпечну відстань, знайти більш безпечне місце та перш за все зберігати спокій і не піддаватися паніці.